Час виходу з підпілля греко-католицької церкви діє і благодійний фонд «Карітас». А це понад 20 років. За цей час допомогу отримали тисячі людей. Як тільки на українську землю прийшла війна, волонтери «Карітас» не залишились байдужими. Намагаються всіляко допомогти переселенцям та сім'ям учасників АТО. Волонтерська робота насправді дуже така широка. Наприклад, зараз ми робили такі святкові чобіточки, називалася акція «Подарунок від Святого Миколая». Допомагає фонд і нужденним, і людям похилого віку. Втім, до благодійності може долучитися будь-хто. Дуже широкий спектр насправді потреб. Звичайно, продукти, миючі засоби, ліки звертаються постійно за ліками. Також постільна білизна, одяг, взуття. Наприклад, зараз ми робили акцію благодійну «Подарунок від Святого Миколая», то ми збирали іграшки, збирали солодощі. Але найважливіше, на чому наголошує директор фонду, священнослужитель отець Мирослав, допомогу може отримати буквально кожен, незалежно від віросповідання чи інших факторів. Ми також відкриті для православних, реформатів, євреїв, атеїстів, також людей, які не зустрілися з Господом. І ми тим самим є відкриті для кожного. Не обмежуються і географією допомоги. Так, волонтери влаштовують виїзні тури, щоб допомогти нужденним чи не в кожному районі Закарпаття. Крім того, «Карітас» співпрацює з міжнародними партнерами, від яких фонд отримує до 80 тисяч євро за рік.